Понеділок, 10 ранку, біля одного з ломбардів Ужгорода вже невелика черга. Двоє людей у приміщенні, кілька на вулиці чекають. Все правильно, фунгують добре. Без маски заходити не можна, тому що не вистачає коштів. І нам прийшлося скористатися ломбардом. От зараз дав телефончик, щоб було у нас на їдення. У мами завтра пенсія, коштів не вистачає. У мене з роботою трішечки погано, працюю сам на себе, зараз роботи нема, користуюся ломбардом. Ну там жіночка йде за стеклом, для чого їй маска і рукавички? Там треба бути в масці обов'язково. Ну, знаєте, люди на роботу не ходять, але гроші треба, так несуть і здають. Вже хоча б десь откудись можна ті гроші взяти, кого нема. Хоча в одному з ломбардів знімальна група побачила, як виходили без масок і вдвох. Що ви порушуєте правила карантину без маски? Здебільшого відвідувачі кажуть, правил карантину дотримуються як працівники ломбардів, так і відвідувачі. Загалом роботу цих закладів оцінюють необхідною під час карантину. Ну, коли нема грошей, тоді щось здаєш, ні? А зараз в цій ситуації наша, то просто це добре з однієї сторони, а з другої не дуже. Ну, а що сказати? Ну, зараз така ситуація, що є такі люди, що ну, йдуть, варують, потім здають. Якщо людям потрібні гроші, треба буде так, треба швидко добрати. Приходить своє, заставляти своє майно, карантин, що зробиш? Ну так положительно, ну що, без виходу. А зачем вообще не нужны? Ну, когда денег нет, конечно. Если все не работают, пусть они уже не работают. Працівники ломбардів не дозволили знімати в приміщенні, деякі коментувати відмовилися, мовляв, пишіть запит. А деякі поінформували про особливості роботи під час карантину. Кажуть, кількість відвідувачів не змінилася. Режим роботи у нас так, як і карантин визначає, тому що от субота, неділя, як сказали, що потрібно сидіти вдома, то ми, звичайно, були закриті. А режим роботи скорочений, як це, ну, години скорочені. Уборка приходить, тобто уборка кожні 4 години, це вологе прибирання, і дезінфекція приміщень і всіх поверхонь кожні 2 години. І, ну, маска, звичайно, не пускаємо людей, попереджаємо людей, щоб заходили в масці. У нас висить об'ява на дверях і, звичайно, по одному чоловіку в приміщенні, тому що приміщення не дозволяє більше. Ну, відповідно до постанови від 2 квітня номер 255, якою вноситься змін до постанови 211, передбачено, що мають право працювати фінансові установи. І обов'язковому порядку мається дотримувати вимог. Вимога перша – це на 10 квадратних метрів одна особа раз. Друге – в захисних засобах захисту мають бути як відповідно особи, які здійснюють діяльність, так і відвідувачі обов'язково. І на розсуд відповідно керівника може зробити певні якісь відповідно обмеження і проводити відповідно дезінфікування відповідного приміщення допущеними дезінфекціями. Перевіряють роботу ломбардів, як і всіх інших підприємств, яким дозволено працювати під час карантину, правоохоронні органи. Ломбарди функціонують на території України, зокрема і Закарпатської області, відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 255 від 2 квітня 2020 року. Тобто не було жодних якихось законом передбачених Кабінетом міністрів обмежень щодо припинення їхньої діяльності. Вони все одно мають дотримуватися всіх санітарно-гігієнічних норм. Під час патрулювання працівники поліції відвідують всі заклади, перевіряють, чи дотримуються вимог, поставлених перед ними. Наразі жодного протоколу щодо порушення норм карантину у ломбардах поліціянтами не складено.